Сьогодні у залі засідання зібрались депутати, аби розпочати сесію міської ради та нарешті обговорити таке наболіле для громади питання – захмарних тарифів на водопостачання та водовідведення. Проте сесія тривала усього 3 хвилини, адже мер міста Андрій Балога оголосив перерву у проведенні засідання. Я оголошую перерву. Відповідно, буде попереджено продовження сесії. Впевнений, що всі ми працюємо відповідне рішення, щоб населення було принаймні задоволене і щоб функціонувала так само міська рада. Так само всіх закликає працювати в інтересах громади міста, ми маємо приймати негативні і позитивні рішення, а не займатися популізмом. Відповідно, про продовження сесії додатково попереджено. Питання такого різкого підняття цін на воду обурило громаду. Місцеві обранці вважають, що зараз не на часі здійснювати такі значні підняття. Адже мукачівці не в змозі оплачувати послуги за такими тарифами. Основним і ключовим питанням на цій сесії мало бути це розгляд петиції про скасування рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. І умовою більшості депутатів, а це 5 фракцій, було розгляд лише цього одного питання, і воно мало стояти на порядку денному першим питанням. Люди вимагають скасувати тарифи, які є самими більшими в Україні і які не на часі, тому що зараз війна. Депутати вже не вперше намагаються оскаржити та скасувати тариф на водопостачання. На минулому засіданні задля скасування рішення не вистачило всього 1 голосу. А сьогодні це питання взагалі не дали змогу обговорити. Ми, як депутати, готові, ми зібралися в залі, ми готові були приймати з цього приводу рішення, таке ж, яке ми виносили минулого разу. Тому що минулий раз на сесії виносилося за нашою ініціативою проект рішення про скасування збільшеного тарифу. Наша думка не змінилася, ми хотіли так само голосувати, але міський голова не готовий проводити сесію. В даній ситуації, яка є в Україні, він взагалі не є раціональний. Це рішення виконкому є ганебним, ми вважаємо, для наших громад. Місцеві обранці сподіваються, що для міського голови інтереси міста нарешті стануть у пріоритет, аніж власні. Мер зрозумів, що це не в його користь і прийняв таке рішення. Наразі оголосив перерву. Депутати ж намагатимуться зробити все можливе, аби тарифи стали доступними для мешканців громади. Та намагатимуться повернути людям адекватні та обґрунтовані ціни, хоча б на період воєнного стану. А якщо і підійматимуть їх, то не на 100%, як цього пропонує керівництво водоканалу. Ми вважаємо, що краще це не витягувати додатково з гаманців, мукачівців, а компенсувати за рахунок податків. Цей тариф, ці розрахунки, вони не враховують платоспроможність. Ця калькуляція не розроблялася на час війни. Тобто це стандартна калькуляція, але наскільки вона прозора і що там в ній закладено, у нас викликає сумніви. Чим скоріше буде відбудеться сесія, тим скоріше буде цей тариф скасовано і люди повернуться до можливого, до доступного, не до грабіжницького тарифу. Наразі у сесії оголошено перерву на невизначений термін.